Чотирирічний Фелікс не зможе дихати без нашої з вами допомоги. У хлопчика вроджена вада головного мозку. Дитина дихає неритмічно і недостатньо для того, щоб його маленький організм повністю був наповнений киснем. Кожен день триває боротьба за життя. Весь час хлопчику допомагали два концентратори. На жаль, вони перестали працювати. Ціна життя Фелікса сьогодні – 48 тисяч гривень. Рідні хлопчика звертаються по допомогу. Банківські реквізити ви зараз бачите на екранах. Для нього концентратор – це дійсно життєва необхідність. Він може знаходитись без нього максимум до півтора години. Апарати ці всі, вони мають термін своєї роботи. Зазвичай це 10 або 30 тисяч годин роботи апарату в безперервному циклі. Більшість з них навіть не розраховані на те, щоб вони не вимикалися зовсім.